29 серпня у приміщенні Центру надання адміністративних послуг уклали угоду про організацію співробітництва у сфері надання адміністративних послуг між Надвірнянською районною адміністрацією та регіональним сервісним центром МВС у Івано-Франківській області. Сьогодні відбулось офіційне відкриття сектору реєстраційних послуг. Місцева влада урочисто перерізала червону стрічку. З районного бюджету виділили та профінансували 707 тисяч гривень, в тому числі 120 тисяч гривень з міського бюджету. За ці ж кошти придбали меблі, комп'ютерне обладнання та оновили приміщення. Незалежно від місця реєстрації, швидко та надійно громадянам надають адміністративні послуги з реєстрації та перереєстрації транспортних засобів, видачі та обміну посвідчень водія, а також інші послуги сервісних центрів МВС. Здійснення заміни посвідчення водія відтепер займає близько 30 хвилин, а перереєстрація авто – 2 години. Всі ці можливості оцінив і голова районної ради, який виявився першим клієнтом. У ЦНАПі кажуть, що це до добра. Головний спеціаліст МВС у Івано-Франківській області зазначає, що людям набагато простіше буде отримувати ту чи іншу послугу у ЦНАПі з графіком робочого дня з 9 до 18 години щоденно, крім вихідних. На даний час ми в місті Надвірній. Тут відкривається в ЦНАПі надання послуг, які раніше виконували сервісний центр МВС, тобто це буде заміна посвідчення водія, це буде, якщо втрачене посвідчення водія, можна буде зробити, це буде перша реєстрація автомобіля, це буде заміна, якщо є газобалонне обладнання і якщо юридична особа змінює свою адресу. Тобто ці послуги зараз будуть вже надаватися безпосередньо в місті Надвірна, тобто людям не треба буде їхати ні в місто Івано-Франківськ. На посвідчення водія буде коштувати там 219 гривень плюс послуги банку, реєстрація автомобіля, це буде, якщо заміна номерних знаків, і тобто десь до 600 гривень приблизно орієнтовно, в залежності від того, як будуть коштувати. Міни посвідчення водія, треба паспорт громадянина України, ідентифікаційний код, медична довідка встановленого зразка і екзаменаційна карточка, якщо є втрата. Тобто, що людина навчалася чи свідоцтво, тобто вона має це надати документи, вони обробляються, відправляється заявка в Івано-Франківськ і звідти приходить підтвердження, і тут друкують, і людина забирає зразу посвідчення водія. Раніше кожну середу приїжджав у нас мобільний сервісний центр. Тобто ми тут знаходилися, ми теж робили реєстрацію, перереєстрацію, заміну посвідчення водія. На даний момент вже буде займатися просто цим ЦНАП. Тобто вже наш мобільний центр сюди їхати не буде, тобто ми вже будемо їхати в інші райони. Висококваліфікований персонал працює на благо клієнтів. З поточного року скарг на роботу ЦНАПу не було. У майбутньому планують розширити сферу реєстраційних послуг для зручності громадян Надвірнянщини. Ми створені для надання послуг населенню. Ми постійно удосконалюємося, постійно розширюємо свій перелік послуг, розширюємо штат. Думаю, що на цьому ми не зупинимося і будемо далі розвиватися для покращення наших адміністративних послуг на території поки що району, а на майбутнє об'єднаної територіальної громади міста Надвірна. В нас на даний час по штатному розкладу є 13 одиниць. Це включаючи і бухгалтера, і мене як керівника. І далі вже йде відділ адміністративних послуг, відділ видачі та оформлення паспортів, сектор державної реєстрації, там, де реєструються речові права, і реєструються юридичні особи-підприємці, і сектор надання реєстраційних послуг. Це вже буде можливо зараз тільки послуги територіального сервісного центру і на майбутнє, можливо, реєстрація місця проживання, того така назва узагальнення реєстраційних послуг, щоб там в той сектор можна було ще наповнити надалі на розвиток якимись іншими послугами реєстраційними.